201 рівень. Риба дня. Нагадаю, нагороди стандартні, як і у всіх. Рідко коли дають закрити рибу дня. Рідкий випадок. Спробую закрити без посилювачів. На цьому рівні не виконую подію зі значками. І на основному ще не дійшов. Так і залишається незрозуміло, для чого суперники використовують посилювач для цієї події. Єдине пояснення – втримати трофеї, не зливати трофеї. Іншого пояснення не бачу. Зливати по 1000 посилювачів, виграваючи поєдинки. А нагороди в події абсолютно ніякі. Знову ось зараз граю без посилювачів, і це випадково. Гра також дає гравців без посилювачів. Увімкнув посилювач. Дивний набір посилювачів і ліска в тому числі. Як можна ліску використовувати? І рівні зовсім немалі такі. Зовсім немалі. На цьому рівні все одно які трофеї. Нова локація остання. Жодної приманки по стандарту не прокачую. Трофеї не мають значення зовсім. Ти задавав мені питання стосовно, чому не роблю донат в гру. Таке питання. Можна відповісти прямо і зрозуміло, а можна філософські напрямки розглядати.
Не знаю, скільки ти граєш в цю гру, наскільки знаєш цю гру. Цю гру гравці кидають більше, ніж продовжують грати. І питання донату, ну це дуже таке відносне. Тут два варіанти. Або потрібно мати необмежений бюджет, який дозволяє донатити на постійній основі. Або ти недовго граєш в цю гру. Не знаю. Також не знаю, скільки тобі років. Не бачу, особисто я не бачу доцільності донатити. Це перше. Друге, в мене немає можливості донатити. Основна відповідь: нема в мене можливості. В мене і раніше не особливо було варіантів донатити. Але тим паче, як вже тобі писав, аккаунтів 10, має 7-й VIP рівень. І основний аккаунт в мене має 8-й VIP рівень. З одного боку, наче це і малий рівень, якщо подивитися всі VIP, які є в грі. Але з іншого боку, це також не дуже так мало. І цей донат робився в основному, коли гра була грою. Зараз гра — це повне лайно. Ну, якось донатити. Розумію, якщо б політика б гри змінилася. Були б цікаві події, цікаві завдання. Як це було років 3-4 тому назад. Так люди й донатили. І не жаліли про це. А зараз ти донатиш, не донатиш, а маєш справу з тим, до чого гра опустилася на даний момент. І політика гри направлена на погіршення гри. Все, що є хороше в грі, воно змінюється на погане в грі. Абсолютно все. Деякі є шпаринки, там, де гравці якось десь щось можуть вигравати, це прибирається. Йде моніторинг того, що як діє краще в бік гравців, і це змінюється. Це цілеспрямовано робиться. Для чого це робиться? Це таке скотське відношення до гравців. Що вартує тільки початок гри, коли гравці починають грати і там йде заставка. Кожного дня нові гравці отримують хороші нагороди, перлини отримують, там місяць-два. Постає питання, невже старі гравці, які програли в гру майже 10 років, не заслуговують на ті ж самі нагороди? Невже? Це навіть такі сатира, ніж здраві питання, відповіді. Гравці, які влили в гру мільярди, не заслуговують отримувати кожного дня ті нагороди, які новачки отримують на початку гри. А ті, хто починають гру, так вони взагалі не розуміють, що воно до чого, використовуючи ті перлини на старті пару місяців на вітер.
поки ця політика власників гри не зміниться в кращий бік. А такого й не видно взагалі. Нема передпосилок до того. Жодний крок кожного дня, який не робиться власниками гри, цей крок йде в мінус самій грі. Ну от по цій причині, можливо, і донат такий. Як там є вираз? Можна людей дурити якийсь певний час, але не можна людей дурити постійно, завжди. Так само і тут. Гравці люди відчувають цей негатив від гри. Тому і раджу всім, не намагайтеся надриватися в цій грі. Беріть те, що дає гра, майже без зусиль. І ви спокійні будете, і будете мати в грі щось. А так, якщо кожного дня ганятися за якимсь максимумом, постійно і буде зливатися все в нуль і нічого не будете мати. Це при тому гравці грають з донатом. Тому у мене стратегія так. Тихо, мирно, спокійно. Знаєш якісь приколи в грі. Користуюся цими приколами. Спасибі, клан. Надавали на 5-й рівень цієї. Навіть нова імператорський гадопс. Риба дня. Прорахувався штучний інтелект. Або навпаки. Так налаштували гру. Деякі гравці отримають якісь нагороди. Не дуже щось хочуть давати. Ліцензії не вистачає. Цей 201 рівень був заморожений пару років. Не вартують ці нагороди використовування всіх посилювачів. Зовсім не вартують. Восьма зірка пішла. Щось у мене таке якесь враження. Змінили налаштування якісь.
І тепер не так просто забирати нагороди. Зливаю так 1000 посилювачів на кожній локації. Елітні будуть вимагати. Не дають ті легендарні, яких в мене немає. Надають ті легендарні, яка ціла купа в мене. П'ятий рівень, без чемпіоната. Елітну потрібно тягати. Доведеться використовувати всі посилювачі. Елітну так можна шукати дуже-дуже довго. В якісь події дають забрати швиденько, в якісь події рекорд не дає. Відсутність рекорду була прибина 12 зірок, остання простіше б забиралась. Це я так і цю подію і на цьому рівні закрию з такими успіхами. Нас може спасти тільки суперзаряд. Які там нагороди в останній? Ну, таке собі. Ні про що. Забрати останнє вартує дуже дорого. Ліцензію знайти. Собачки всякі. Собачки, котики.
А тут старі налаштування. Як так? На одному аккаунті змінюють налаштування, на іншому не змінюють. З новими налаштуваннями краще ловити. Увімкнув клікер, і клікер тягає ці незвичайні. Особисто я так не роблю. Ніяк останнє. Все одно ніяк. Рівень дуже малий. 10 зірок. Було б 11 зірок. І подія б закрилася. Ось і елітна, і рекорд заходять одночасно. Рекорду б вистачило вже. Попадає і елітне. Віночок. А у вас як там риба дня? У мене дуже рідкий такий випадок, коли рибу дня. По-перше, вона є, по-друге, закриваю. Дуже рідкий випадок. Тут подія мені не дається, то я її і не граю зовсім. Може, дотягну до чогось, а може воно того взагалі не вартує. Такі кепські нагороди, ці перші. Ну, такі справи.